Вітаю вас, друзі. Наші українці не перестають дивувати своїми вчинками на території Польщі. Як нещодавно це зробив один 43-річний українець у Варшаві, який отримав позитивний тест по прильоту до аеропорту Шопена в Варшаві. І зараз я вам розповім, друзі, деталі. Також, друзі, хотів би вам повідомити, що Генеральне консульство Польщі на території України у Харкові припинило свою роботу від 12 квітня на невизначений термін. Тому можна слідкувати за цією інформацією на офіційному сайті посередницьких візових центрів VFC Global. І як консульство вже відкриється, тоді ваші документи швидше будуть розглянуті. Як на даний момент, то поки що ця інформація невідома, на якому етапі знаходяться ваші документи. Також, друзі, щодо. Нашої історії про українця. Українець, як я вже сказав, вище прилетів до Варшави і отримав при здачі тесту позитивний результат на коронавірус. Його помістили в тимчасовий ізолятор, де він повинен був відбути 10 днів карантину. Але він втік звідти, взяв таксі, замови і поїхав на своє тимчасове винаймуване житло. Після чого він пішов до магазину. Позакупи. Ну і звичайно, поліція його швиденько знайшла. В спеціальних костюмах вони його згорнули, як то кажуть, і помістили в тимчасовий ізолятор, де йому винесли знову ж таки вирок, що він місяць буде сидіти в цьому ізоляторі, і плюс до цього йому ще грозить. Тюремне ув'язнення до 8 років, тобто позбавлення волі до 8 років. Поки що деталі не відомі, але я, друзі, вам залишу посилання на цю інформацію в коментарі під цим відео. Також я вам хотів би, друзі, порекомендувати, що якщо ви їдете до Польщі, то не слід ризикувати своїми правами, адже тут за вас ніхто не буде битися, відстоювати ваші права. Якщо у вас немає грошей, то вас або закриють, або ж. Вам доведеться якось сплачувати цей штраф, тобто ви виїдете з Польщі і не зможете повернутися. Ну а на рахунок цього українця, то ви можете написати, друзі, свою думку в коментарях під цим відео. Я знаю, що не всі такі люди, але я вас з вами ділюся такою інформацією, щоб ви були в курсі, на що не слід розраховувати в Польщі. Ну а наразі, друзі, мене все. Сподіваюся, вам деяка інформація була корисною, а деяка і цікавою. Ну і побачимось до наступного відео.